Мої вітання. Ви на каналі Тетяни Трояк і сьогодні поговоримо, який нардеп є Микола Тищенко, про ефективність народного обранця, який просидів у парламенті майже 5 років. Дізнаємося, скільки законопроектів подав, чи прогулював засідання, та яким є стан фінансових справ. Нардеп Микола Тищенко знову став героєм стрічок новини після скандалу з побиттям військового в Дніпрі. За час під куполом ради він освоїв спосіб життя перекоти полем, живе в квартирах та їздить автівками інших людей. Сьогодні про це й поговоримо. Розпочнемо з коротенького досьє. До Верховної Ради Тищенко був власником мережі ресторанів та вів телешоу Ревізор у 2019 році. Був обраний депутатом до 219 дев'ятнадцятого округу Святошинський район Києва від партії Слуга народу у січні 2023 року. Тишинка виключили з фракції від партії Слуга народу від сторони від ключової посади заступника голови фракцій. Також усунули від керівництва Закарпатською обласною організацією Слуги народу. Зараз Тищенко, заступник голови комітету з питання транспорту та інфраструктури, позафракційний. Далі мегаефективність Тищенка у 2022 році. Він зайнявся ТСК щодо лісових водних ресурсів та екоінспекції. Пропонував, щоб зсу захищали ліси та гори під час війни. Війна нардепа за лісові ресурси опосередковано коштувала б'юджетом в 5 мільйонів гривень. Чимало питань викликав багатомільйонний піар під час війни, яке замовило собі державне підприємство Ліси України. Як вдалося з'ясувати, декому в державному підприємстві Ліси України справді дуже був потрібен піар, адже інакше він міг втратити цю посаду, як втратив попередньо місце голови державного агентства лісових ресурсів України. І мова про Юрія Болоховця, якого було звільнено з посади голови Держлісагентства України з ініціативи Миколи Тищенка 18 жовтня 2022 року, Верховна Рада України проголосувала за створення тимчасової слідчої комісії з питання розслідування дій Державного агентства лісових ресурсів України. Утім, згодом через поїздку до Таїланду на зимовий відпочинок Микола Тишенко був виключений із президентської партії, але свою діяльність на чолі лісової ТСК він не припинив і активно взявся за її роботу. Наприклад, виготовляв спеціальні панамки, жилети та логотипи для комісії. Питання, яке цікавить всіх українців, навіщо ви взагалі поїхали до того Таїланду? Ну, сусіди завжди краще. Апофеозуми піару роботи ТСК стало великодні фото на Фейсбук сторінці Миколи Тищенка, на якому за допомогою яйця з надписом «ТСК» він перемагає Володимира Путіна, заступника голови ОП України Ростислава Шорму та тодішнього голову Держлісагентства України Юрія Болоховця. Очевидно, нардепи мав на увазі проміжний звіт своєї комісії, який з'явився на сайті Верховної Ради 19 квітня. Звіт звертав увагу на порушення у лісовому господарстві України, знищення сортності деревини, що досягало зниження ціни іноді, навіть у 20 разів. Експорт лісу за кордона за цінами втричі меншими за ринкові та інше. Загалом МТСК вирішила, що лісова галузь України може заробляти за рік до 881 мільярду гривень замість 23,3 мільярда зароблених в 2022 році. Природно, такий звіт мав на увазі провину глави галузі. І, Ймовірно, такою жертвою і став тодішній голова Держлісагентства Юрій Болоховець. Звільнений 28 квітня. Щоправда, судячи з усього, його провину все ж таки не визнали великою. У всякому разі, вже 4 травня Юрій. Балаховець став директором ДП «Ліси України. А звіти нардепа Миколи Тищенко так і не був затверджений Верховною Радою. Його підтримали лише 130 нардепів. Наприкінці 2022 року. Тищенко проголосував за містобудівну реформу номер 5655. Також він голосував проти відкриття реєстру декларацій. Декларація Миколи Тищенко – це окремий вид мистецтва знаходити шпарини в законодавстві. Нещодавно журналіст української правди Михайло Ткач їздив кілька днів за нардепом по Ужгороду і побачив купу незадекларованого майна електрокари Mercedes-Benz V250, п'ятдесятий, записаний на іншу людину. Дружину він теж не задекларував, бо розлучився і це дозволяє виключити з документу її майно і доходи, але їх бачили разом. Проживання не задеклароване у квартирі найдорожчого ЖК в Ужгороді екс-дружини Але Барановської. Можливо, прихований бізнес. Колишня також подарувала йому 12 мільйонів гривень після розлучення. А подарунок надійшов 15 лютого 2024 року. А розлучилась пара наприкінці 2023 року. Тищенко також безплатно користувався квартирою і паркмісцем в елітному житловому комплексі Печерський у столиці. Хоча особливих сенсацій від декларації Тищенка очікувати не варто, бо він мало що декларує. Все ж поглянемо. Як змінився стан його фінансових справ на старті потрапляння у раду у 2019 році? Тищенко задекларував квартиру в Києві дружини, земельну ділянку тисячу квадратних метрів у Києві. Дружини, подружжя безплатно користувалась двома паркмісцями родича бізнес-партнера з ресторанного бізнесу Віталія Сітака. Безкоштовне користування квартирою Сітака у Києві та квартирою батька. Також вказав колекцію сумок і прикрас дружини а там і Діор, Прада, Шанель, Баленсіага, Селін, Верде, Валентіно, Гермес, Каблучки і браслети, Кортьє, кілька годинників Ролекс, в тому числі і три самого Тищенка. За час перебування Тищенка в Раді дружина пересіла на Мерседес benz є – 1,3 мільйона гривень. У неї також 2020 року з'явилось нежитлове приміщення в Києві. Спільно з Володимиром Сітаком та Геннадієм Дмитрієвим, площею 283,5 квадратних метрів. Вона власниця салонів краси у Києві та Ужгороді. Заощадження депутата також зросли. Він має 242 тисячі євро у 2019-му, 11 тисяч 41,5 тисячі доларів порівняно з 38,5 тисяч раніше. Ганоа ну, дружина зберігла готівкою більше 9 мільйонів гривень. У 2019-му мала 980 тисяч та 290 тисяч доларів. Таященку щастить потрапляти в скандали, і їх настільки багато, що просто перерахую і короткий обзор. Сестра Таєщенка фігурує в розслідуваннях про Подільсько-Воскресенський міст. Окрім того, Юлія добудовує котежне містечко під Києвом. Його територія майже 2 гектари, і про це йдеться в розслідуванні Анастасії Усенко. Один котедж вже майже завершений. На території є гараж та місце для басейну. Ще два котеджі – в процесі будівництва. Територія навколо будівництва огорожена парканом. Також відомо, що зараз вартість сусідніх земельних ділянок стартує від півмільйона доларів за гектар. Порівняв Україну з гумовою лялькою, я розумів. Я раніше думав так, що все ж там такі потужні, такі розумні парламентарі, будують нашу країну. І завжди я предприємець, як кризис менеджер, не розумів, а де ж чомусь все ж погане, погано, погано, погано. Так я скажу вам сьогодні: коли я маю більше інформації, ніж інші, я зрозумів, що це нам збудували не країну, а такий насос, який щось там кочає. Накачує. Берете, наприклад, іграшку, ляльку, берете ляльку. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете. Ви знаєте, як з нею впоратися? А Ні, я вам взагалі говорю: ось ляльку ви берете, і от щоб знати, як, чи там, не знаю, ну, машину. Купуєте машину. Ви знаєте, як з нею. Влаштував гучну вечірку під час ковіда, тобто, поки одні на карантині для других правила не писані. Робота велюру в локдаун роздавав лимони людям, які втратили житло на позняках. Назвав Чорнобильську катастрофу святом, Втеча на Закарпаття на початку вторгнення, неякісні бронежилети для ТРО подарував від себе швидку, яку насправді купив столичний забудовник. Повідомив про взяття зсу Лівану замість Лиману. Поїздка до Таїланду серед війни та порвав штани гончаренку. Друзі, ну а ви пишіть, що ви думаєте про Миколу Тищенка. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.